Привіт! Ми продовжуємо знайомитися зі світоглядом святого Марка Подвижника. Святий Марк Подвижник стверджує, пекло є невігластво, бо те і інше пітьма. Згубність є забуття, бо в обох них щось зникає. Якщо хочеш без осуду приймати хвалу від людей, то спершу полюби викриття за гріхи свої. Той, хто знищує знання і вихваляється неуцтвом, не словом тільки є невіглас, але і розумом. Бачив я простаків справою упокорених, і стали вони мудріше мудреців. Інший простак, почувши, як їх звеличують, покірність їх наслідувати не наслідував, а лише простотою пишався, і від цього схопив гордощі. Не кажи, я не знаю достатньо, і тому не винен, якщо не роблю чогось. Бо якщо б ти робив те добро, котре знаєш, тоді послідовно відкрилося б тобі і вся решта, бо осягається одне за рахунок іншого, подібно до того, як упізнаються односімейні. Не корисно тобі раніше виконання першого, відомого, знати друге, чого не знаєш, бо розум хизується у наслідок бездіяльності, а любов творить, оскільки все зносить. Малі гріхи диявол виявляє в очах наших нікчемними, тому що інакше не здатен він ввести у гріхи великі. Хто не знає істини, той і вірити не здатен істинно, бо знання за єством своїм випереджає віру. Терплячи від кого шкоду, наругу або гоніння, не про теперішній час думай, але про те, що очікується в майбутньому. І виявиш, що він став для тебе винуватцем багатьох благ, не лише в теперішньому часі, але і в майбутньому. На сьогодні все. Слідкуйте за власним розумом.